Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні ми відверто говоримо в нашій студії з головою Сумської обласної державної адміністрації Миколою Кличком. Пане Миколо, добрий день. Вітаємо Вітаю. Вас. Знаєте, от за народною мудрістю кажуть, що готуй сани влітку. А проте наш обласний центр вже більше 2 років не має схеми теплопостачання. Наскільки цей документ важливий, всі ми, певно, відчули от минулої осені, да, коли почався опалювальний сезон. Чому все ж таки влада Сум сьогодні затягує цей процес з розробкою схеми? Ну, мені здається, що краще було спитати у них, чому так відбувається. Справа в тім, що адміністрація області протягом 17-18 років зверталася до міської влади з тим, щоб нарешті схема теплопостачання була розроблена в місті. До речі, не лише це стосувалося міста Суми, ми зверталися і до всіх міст в області, в яких немає цієї схеми теплопостачання. Але, звичайно, для сумчан основним є, чи є схема теплопостачання саме в нашому місті. Відповіді, які ми отримували, ну, для нас були не завжди зрозумілими. Інколи мені здавалося, що ну, певні чиновники в міській раді або не розуміють важливість отримання цієї схеми, розробки цієї схеми. До речі, міський голова це розуміє чітко. Ми і в наших розмовах Олександр Миколаївич зазначав, і я завжди бачив його позицію, що це потрібно, він розуміє потребу. А десь на середньому рівні, знаєте, було видно, що є або затягування, або, як я вже сказав, нерозуміння цього, що схеми немає. Хоча виникає ну, цілком закономірне питання, яким чином бралися розрахунки по тарифу за тепло. Тому що саме на основі цього документу. Безумовно, він, цей документ є важливим для того, щоб робити розрахунок. Я, знову ж таки, розумію, що без тарифу неможливо жити, і теплопостачальні компанії, вони мають отримувати дохід і мають виконувати свою роботу, а без тарифу це неможливо. Але, на мій погляд особистий, певним, знову таки, певним чиновникам міській раді слід, на мій погляд, працювати швидше і врегульовувати ці питання в інтересах сумчан. Міська рада уклала договір з Сумським державним університетом. І з моєї точки зору це цілком виправдано, оскільки спеціалісти, які працюють в університеті, наш університет є одним з найкращих в Україні, рівень їх досить високий, вони здатні зробити, причому підключаючи до цього і інші профільні установи, в тому числі наукові. Чому по цей час це не зроблено? Як мені пояснюють, що там від влади міста не отримані вихідні дані. Ті, які тобто там дані покладені є до 2012 року, а свіжих даних немає. Немає свіжих даних. Да. Чому це відбувається? Знову ж таки, я не хотів би, знаєте, щоб виглядав, що я там критикую міську владу. У мене ну, нормальні робочі відносини з міським головою там, і з багатьма тими, хто там працює. Але тут я не можу зрозуміти, в чому відбувається. На мій погляд, зараз є така точка, де треба визначатися, тому що ми завершуємо опалювальний сезон, і у нас буде небагато часу, щоб підготуватись до наступного вже опалювального сезону, врахувати ті помилки, які були зроблені, і ті недоліки, які є. Ну, та нарада, яка була минулого тижня так, в адміністрації з питань житлово-комунального господарства, вона якісь розставила крапки, якісь вже відповіді на питання знайшли в цьому питанні з міською владою? Знову ми отримали певні обіцянки, але ми побачили, що знову такі питання по цей час не вирішуються. У нас є болючі питання не лише ж по суму теплоенерго. У нас найболючіше питання, як ми бачили, котельня північного промислового вузлу. І питання там не лише в заборгованості по заробітній платі перед працівниками, яка вже може складати майже півроку. І це питання дуже болюче. А від стабільної роботи цього підприємства залежить питання опалення майже третини нашого міста. Знову таки, нам вдалося спільними зусиллями, я не буду повторюватись, ви знаєте, досягти згоди по постачанню газу. І зараз, ви знаєте, що, слава Богу, майже послухаємо, зиму, да, майже, ну ще залишилось, рано ще говорити, бо ще 2 місяці опалювального сезону. Але, як ми бачимо, що ну, не має бути вже якихось там жорстких заходів з боку
постачальників тепла, а до них, відповідно, постачальників газу. Ще що мені не сподобалось, це те, що обласні комунальні заклади, ми говорили, ми потроху там переводимо ці заклади на альтернативне паливо, хотіли зробити от в так званому умовному медичному містечку, яке знаходиться на вулиці Ковпака, обласна рада хотіла створити таку котельню, яка б обслуговувала все медичні заклади. І це було б доцільно з огляду, як це спрацювало по дитячій обласній лікарні. Там, де вже є гаряча вода, нарешті, її не було декілька десятків років. І, відповідно, є опалення, як тариф там дешевший. І головне, що там реально тепло, комфортно. Так. Ви це так само бачили. Тому, знову-таки, коли ми звернулися до міської влади з цим питанням, було обіцяно, що це питання розглянути, але відповіді нема. Треба готуватися до наступного сезону, треба тоді, якщо влада не дозволить використовувати, там питання в комунікації, чи можна використовувати ті комунікації, які там є, чи будувати нові. Але відповіді немає, і це так само, знаєте, мені це просто не зрозуміло. Або скажіть так, або скажіть ні, хлопці. Пане Микола, на Сумщині з робочим візитом нещодавно перебувала заступник надзвичайного і повноважного посла Латвійської Республіки. З якою метою і які результати для Сумщини це має, цей візит? Візит заступника посла мав продовження своє в тому, що ми домовилися по низці питань культурного співробітництва. Та колекція творів прибалтійських авторів, яка є в нашому музеї, їм дуже сподобалась. Вони хочуть організувати відповідну виставку. І якщо все складеться добре, то у травні, наприкінці травня, в рамках, можливо, ми так попередньо говорили, Днів Європи, але не самі Дні Європи, а нашого Слобожанського мосту. Ми, це той захід, який ми разом з Торгово-промисловою палатою кожного року робимо. І думаю, що ми запросимо їх, крім тих послів, які традиційно приїздять, це наші друзі там, з Казахстану, Узбекистану, Азербайджану. Так само, щоб вони приїхали і в рамках зробити відкриття цієї виставки. Взагалі, наш художній музей є одним з найкращих в Україні. І там великий потенціал дуже не лише в роботах, і в самому колективі. Бо там люди, які боліють за свою справу, те, що вони зберегли, і нарешті вони дочекалися, їм дуже приємно, що влада звернула увагу обласна нарешті. 9 мільйонів гривень виділено на реконструкцію. Буквально сьогодні у мене був головний архітектор області Олег Кривцов, були ще там представники архітектурної громадськості з проєктом реконструкції, які вони бачать, як вони це бачать. Хочуть зробити і мансардний поверх, дах, нарешті провести каналізацію, але знову-таки тут питання залежить від міської влади. Ми попередньо домовилися з Олександром Миколаївичем Лисенком про те, що вони доведуть каналізацію до будинку. Здавалося б, центр міста, родзинка, а немає елементарних речей, немає приєднання до центральної каналізації. Ну, подивимось, знову-таки, як сам Миколаївич виконає цю обіцянку. Я впевнений в тому, що він свого слова дотримується, тим більше, що розуміння у нього, що ця перлина культури в обласному центрі, вона є і для містян напередусе, і для гостей, які приїздять, і до міста в тому числі. Тому є це розуміння. Сумщина в нас є ще певний такий міцний потенціал волонтерства, я б сказала. Вона є учасником всеукраїнської акції «Від серця до серця», і минулого року волонтери зібрали 366 тисяч гривень. І наша область посіла четверте місце за результатами зібраних коштів серед інших регіонів України. Тобто ми знову в лідерах тут. А яким лікарням, з яким обладнанням пощастило цього року за підсумками цієї акції? І взагалі, чи плануєте якось долучатися до неї, як влада? Безумовно, ми долучаємося і розуміємо, що така допомога, можливо, вона навіть в грошовому еквіваленті не є дуже великою. Але те, що небайдужі люди долучаються до цих проєктів, це важливо з точки зору і виховного, і того, що людина, яка
Нехай вона невеличкі кошти в це вкладає, але вона доторкається до цього. Вона є співучасником цього, цієї великої події, благодійної події. І безумовно, на ці кошти, там 350 тисяч гривень, придбувається обладнання, в тому числі для сурдологічного кабінету обласної дитячої лікарні. По дитячому саме напрямку, по дитячій обласній лікарні заплановано дуже багато на цьому році. І ремонти приміщень, придбання обладнання більше, ніж на 7 мільйонів гривень. Те, яке є необхідною і для грудничків, і для того, щоб робити операцію для тих дітей, які народилися з певними вадами, або були недоношені діти. Це так само дуже важливо. Зараз окремою статтею йде придбання і будівництво станції дизельно-генераторної, яка буде забезпечувати електроенергію обласну дитячу лікарню, тому що, на жаль, були випадки, які, на щастя, не закінчилися трагедією, але коли відключалося світло і так далі. Вони поодинокі, тому що обленерго за цим слідкує, за це окремо подяка, але були випадки. Якщо повертатись до благодійності, то ми не можемо не згадати групу компанії «Технологія» і «Голопак», і благодійний фонд «Технологія», і Володимира Зайця, ту людину, яка вже стає легендарною в місті Суми, так можна навіть сказати, з якою ми ставимося великою повагою. І цей благодійний фонд, і особисто Володимир Володимирович приймає участь в нарадах, і приїздить, дивиться, дає доручення відповідні з тим, щоб там ремонтувати теж приміщення, допомагає обласній владі, а головне допомагає дітям. Тому, знову таки, це, знаєте, чудово, що є небайдужі підприємці, можна інших називати, є допомога і з боку там Керамеї, і з боку, я не буду навіть, з боку Насосенергомашу. Тобто гарних, добрих більше. Те, що у людей є серце, і у сумчан є серце, в наших в області є люди і в місті, які щирі в своїх стосунках і в своєму ставленні, в тому числі там, до дітей, до дитячої медицини. Це просто супер важливо. Говорить про те, що у нас є перспективи. Є перспективи. І знаєте, от люди зараз, в тому числі за допомогою там певних псевдоекспертів і засобів масової інформації, особливо в цей передвиборчий період, які хочуть сказати, що все погано, все, отакі розмови такі йдуть, нагнітання ситуації. Зрозуміло, для чого? Щоб там комусь треба прийти до влади і повернутися до тих схем, які були в 2000-ні роки, на початку 2010-х років. І вони хочуть людей в цей транс вести, що от все пропало. Але насправді люди, які розуміються, вони бачать, що є недоліки, є позитивні моменти. От зараз з головами ОТГ, які працюють, які отримали нарешті гроші повноваження, ви їх не можете їх переконати в тому, що раніше було краще. Вони скажуть, ні-ні-ні. І міські голови так само, більшість міських голів, навіть ті, які там формально знаходяться або неформально в опозиційних силах, але так в серці вони так само розуміють, що децентралізація дала дуже великий поштовх до розвитку саме міст. Люди, от я впевнений в тому, що розберуться. На свідомість масово впливає негативний фон дуже сильно і вганяє в депресію, а вона впливає на все інше. Ми сьогодні говоримо про позитив, тому я говорю, що все в нашій країні нарешті буде добре. І те, що позитивні кроки, які є, ми маємо про них так само говорити. Я вам дякую за те, що ви запрошуєте, і ми доносимо ту інформацію, яка є правдивою до людей. А у нас є дуже досягнення, і дуже по багатьох, і по децентралізації, і по спорту так само. Да, до речі, хотіла сказати про спорт. Якщо ми вже говоримо про позитивно, то все ж таки декілька років поспіль спортсмени Сумщини є першими серед неолімпійських видів спорту. Проте в олімпійському рейтингу своєї групи Сумська область завжди десь займала третє або п'яте місце. За підсумками 2018 року, вперше за всю спортивну історію Сумщину, область в своїй групі зайняла перше місце серед олімпійських видів спорту. Це правда. А це неабиякий результат. Чим особисто ви найбільше пишаєтеся? Якщо можна, поділитися з нами планами влади щодо підтримки розвитку спорту. Я пишаюсь нашими спортсменами, я пишаюсь їх силою духу, їх захопленням спортом,
їх спрагою до перемоги, їх бажанням отримати перше місце. Тому що хто б що не казав, що головне не участь, головне не перемога, а головне участь, але все-таки я вважаю, що треба йти до перемоги. І наші спортсмени нарешті отримали достойний результат в загальному заліку. Ми говоримо про олімпійські зараз види спорту, а про неолімпійські у нас так само ситуація дуже-дуже гарна. Я вважаю, що це, наперед усе, заслуга спортсменів і тренерів. Задача влади – забезпечити умови. Можливо, не завжди це вдається, але, знову-таки, і те, що ми масово будуємо спортивні майданчики, те, що відремонтовано і далі буде ще додатково дитяча юнацька спортивна школа обласна. І по багатьох видах спорту є додаткове фінансування. Воно, відповідно, і дає результат. Але, знову-таки, не влада це зробила. Влада підтримала. Головне – це наші спортсмени, тренери, вихователі і батьки, які так само дуже важливо, бо від батьків багато залежить. Безумовно, що департамент молоді і департамент освіти і науки, і управління молоді і спорту, вони багато роблять. І спеціалісти багато. Це треба віддати належне, і самі спортсмени про це говорять і дякують їм. Знову таки, ми бачимо, що ті кроки, які ми робили, які ми разом зі спортсменами довели до фінальної точки, до реального результату, а це створення школи олімпійського резерву в місті Суми з легкої атлетики. Ми бачимо, що це дає результат. От, знову таки, днями проходило змагання, і був чемпіонат України з легкої атлетики в нашому чудовому манежі, знову таки, який був зараз відремонтований, і в тому числі були залучені кошти і міста, і області. Це, знову таки, питання по спільній діяльності, де місто і область працюють разом. Ми бачимо, гарний результат. Є гарний результат. 500 спортсменів з 26 суб'єктів адміністративних нашої України. Це області і міста, які мають спеціальний статус. Міста Київ, зокрема. Да? У нас були всі області, було місто Київ. Наша область, з одного боку, в командному зайняла 7-е місце, але, знову-таки, по масштабах України це дуже непоганий результат. На відкриття чемпіонату завітав перший заступник міністра молоді і спорту Ігор Гоцул, яким ми знайомі вже 10 років. І мені було приємно отримати від міністра Ігоря Жданова подяку за підтримку спорту. Але це не важливо. Важливо, я вважаю, що це подяка не мені, а наперед усе нашим спеціалістам, які працюють в управлінні молоді і спорту, в департаменті освіти і науки. Тому є у нас досягнення і в спорті в тому числі. І це є позитив, це те, що спорт на Сумщині розвивається. І це просто чудово, я вважаю. Ми вам дякуємо за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні в студії телеканалу АТВ був голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Кличко. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.